Напередодні у Вилковому, що на Одещині, на мітинг вийшли рибалки. Сіли в човни і перекрили водний шлях великим суднам. Люди кажуть, чиновники свідомо перешкоджають законному промислу. Чому, розкажуть наші кореспонденти. Такого у Вилковому ще не бачили. Відстоювати свої права прийшли десятки, якщо не сотні місцевих рибалок. І оскільки місто, по суті, стоїть на воді, то й акція протесту проходить частково на суші, а частково прямо тут, на Дунаї. Рибалки не просто прибули на човнах. На 10 хвилин, вишикувавшись у ряд, вони перекрили судноплавну частину Дунаю. Кажуть, це попереджувальна акція. Показуємо, як ми можемо перекрити Дунай. Причина – знаменитий дунайський оселедець. На початку березня ця делікатесна риба заходить на нерест у гирлі річки. Щоб виловлювати її на території місцевого біосферного заповідника, потрібен спеціальний дозвіл. Але чиновники вже 2 місяці його не видають, а оселедець чекати не буде. Піде у верхів'я річки. В основному такий піковий ход її – це 1,5 місяця. 2 тижні практично вже ушло. Кожен день на счету. Люди хочуть працювати законно, їм просто не дають можливість. Проблема в тому, що до кінця не зрозуміло, хто уповноважений видавати дозвіл. Мінекології киває на обласний департамент природних ресурсів. Що вони вам говорять? Да нічого не толком не говорять. Буде, коли, ну, буде, ми вирішуємо. Ми працюємо над цією темою. Или як мені департамент говорить, ми готуємо вам відповідь. І ось терпець урвався. На мітингу вирують пристрасті. Рибалок обурює, що поки вони, законослухняні, сидять на березі, браконьєри, що сили виловлюють дунайку. Похоже, что чиновники сели очень плотно на шеи рыбаков и пытаются получить какие-то дополнительные доходы. Я считаю, что нужно добиваться результатов, делать изменения в законодательной базе, чтобы люди могли заниматься промыслом и могли кормить свои семьи. Врешті-решт учасники акції вирішили, дають держслужбовцям 3 дні розібратися з відомствами і надати дозвіл. Якщо питання не буде закрите, в понеділок ми перекриваємо русло Дунай. Уже після акції протесту з'ясувалося, дозвіл на вилов оселедця Мінекології у терміновому порядку погодило, а губернатор Одеської області підписав відповідні документи. Так що, можливо, уже сьогодні рибалки отримують довгоочікуваний дозвіл. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини. Телеканал «Інтер».